Олімпійський комітет не повністю компенсує витрати на і підготовку, і на участь в Олімпіаді. Тому вони попросили допомогу. Це 150 тисяч гривень з міського бюджету, які ми вам пропонуємо проголосувати і виділити. І також Мартиненко Єгор 85 тисяч. Да? Розкажіть, будь ласка, про Єгора. Так, ми мусимо доповнити нашу комплексну міську програму двома пунктами стосовно надання фінансової допомоги Юлії Лістратові і Єгору Мартиненку для забезпечення участі у міжнародних змаганнях. Спортсмени всі знають. Сьогодні була тренер, готова була доповісти. Прошу підтримати, тому що дійсно вони представляють і Житомир, і Україну.